заборона ця сталася якраз через те, над чим ми весь час маємо працювати. А коли Господь створив перших людей, то ми з вами пам'ятаємо, що вони і були ці перші ікони Господа. Вони були за образою та подобою. І коли ми читаємо, то ми дізнаємося, що єство цих людей, їх суть, була до такої міри чиста, що вони іменували все, що вони бачили у раю. Деревам, тваринам, будь-якимось явищам вони надавали ім'я. Тобто вони бачили безпосередню сутність всього, з чим вони стикалися. Але в той момент, коли вони відмовилися від своєї волі, ми знаємо, що Господь дарував людині такий дар, як свободу вибору, коли люди відмовилися нести відповідальність за свій вчинок, казавши, що це не наш був вибір, це не ми, це не я, це Єва, це не я, це Змій, то було зрозуміло, що їх єство настільки зіпсувалося, що вони просто надалі не можуть перебувати у ньому. І вони мали з нього піти. І саме через те, що вони втратили розуміння, бачення та безпосереднє спілкування з Господом, вони не могли його зобразити. А тим більше ті, хто народилися вже після них. І через то саме Господа не можна було зображати, і взагалі не можна було зображати людей. Просто щоб все це не спотворити. Це такий момент, який, мені здається, ми дуже часто забуваємо.